Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами, і дякую ЗСУ, що дає нам можливість розмовляти на будь-які теми. Ну і сьогодні хочу подякувати головному управлінню розвідки, що дало нам можливість поговорити про вишки Бойко. І до чого це про вишки Бойко ми будемо говорити? До того, що є ще і Крим, про який ми хочемо поговорити, про його повернення. Ось про все це сьогодні ми з нашим гостем і порозмовляємо, бо в нашій студії Борис Бабін, експерт Асоціації реінтеграції Криму. Вітаю вас. Доброго дня. Давайте все ж таки нагадаємо, що таке за вишки Бойко, бо я розумію, що є якась кількість людей, які пам'ятають, що це таке, звідки вони взялися, до чого тут Бойко. Є люди, які, як тільки побачили цю новину, почали шукати, а що це таке за вишки Бойко? Є Бойко. Є Бойко, да. Є Янукович, який теж тут до справи. А є люди, які взагалі-то живуть в якомусь там в своїй бульбашці, які Бойко, які вишки, що це таке? Вони не розуміють, що це таке. Ну, якщо бути дуже стислим і по суті, загалом Україна видобувала до початку російської агресії, що почалася в 2014 році, на шельфі Чорного моря і на шельфі Азовського моря, а також Кримському півострові газ, газоконденсат. Да. Це здійснювало державне підприємство «Чорноморнафтогаз», дочірнє підприємство «Нафтогазу України». Да. На Чорному морі ми мали, і наразі вони також існують, чотири основні родовища, підводні родовища: Одеське, Безіменне, Архангельське, Штормове. Uh-huh. Так ось, ці родовища експлуатували Чорноморнафтогазом з базуванням на Крим. Чому? Тому що раніше газ видобували в Криму. Yeah. Там було Глебівське родовище, його вичерпали, воно стало сховищем. Uh-huh. І туди газ закачували, і далі вже споживачі його отримували. І тому через ці природні властивості Криму на нього були заведені всі трубопроводи з шельфу, і там відповідні бурові вишки, бурові платформи викачували газ і видобували газоконденсат. Це було до 2014 року. До чого тут Бойко? Да. До того, що в нульових роках «Чорноморнафтогаз» проводив модернізацію своєї компанії. Вони закупили нові вишки, а саме дві установки «Петро Годованець» та «Україна». Були закуплені ще гелікоптери, суда забезпечення. Тобто це не дві установки, це було дійсно комплексний підхід до розширення видобування. Розширення видобування відбулося. Угу. Що ще відбулося? Кажучи, відбулася значна корупція, і саме тому цей скандал, знаєте, наразі є там модно казати про яйця, так? Uh-huh. Тоді модно було казати про вишки. Yeah. Оці дві вишки Бойко кажуть, що вони були закуплені вдвічі дорожче, ніж мало бути. Можливо. Uh-huh. Але одразу хочу сказати, не виправдовуючи корупцію, загалом ця закупівля як така і розширення видобування нафтогазу було виправдане, бо Україна є державою, скажімо так, з дефіцитом власних ресурсів паливних. І до окупації основним завданням оцих бурових було забезпечення Кримського півострова енергоносіями. Да, да. Це газ для населення, це газ для теплоелектростанцій і це паливо для машин. Тобто, фактично, це функцію виконував «Чорноморнафтогаз» до часу окупації. Що відбулося далі? Далі в Крим заходить агресор. Угу. Він контролює півострів і майже одразу він захоплює усі вишки на усіх чотирьох родовищах. Так. Причому тут слід одразу сказати, що суто географічно ці вишки і родовища, вони були розпорошені між Кримом та Одещиною. І частина на них, прикладом, на Одеському родовищі, вона значно ближче була до материку, до Одеської області, ніж до Криму. Тут мова йде менш ніж 70-80 морських миль. Да, тобто це небагато. Да. А чому вони були зав'язані на Крим? Бо туди йшли трубопроводи. Не було рішення до 2014 року про переорієнтацію трубопроводів на Одещину. І тут ще виникає питання сховищ. Тобто, угу, ми мали б теоретично хоча б під'єднати це до єдиної газорозподільної системи. Але, повертаючись до окупантів, окупанти захоплюють фізично силою бурові, проголошують про творення злочинного клону «Чорноморнафтогазу» і починають експлуатацію цієї системи у злочинних цілях для забезпечення мілітаризації Криму. Чому? Ще дві вишки вони відтягують ближче до Криму. Вони постійно їх, ротували за ці роки, але головне для них було якраз посилення енергосистеми Криму саме для військової потреби. Чому? Тому що до 2014 року частина енергозабезпечення Криму як такого покладалася на Запорізьку АЕС. Угу. Після 2014 року окупанти шаленими темпами будують дві електростанції, це Балаклавська і Таврійська, а також вводять в експлуатацію розбудовану Україною Сакську ТЕС.
Ці станції працюють саме на тому газі, яке видобувають Чорноморнафтогаз на шельфі, 2014 року клон Чорноморнафтогазу і незаконно. Також можна довго ще розповідати про афери, пов'язані в Криму цими питаннями. Я лише вам два прізвища, так, які відомі глядачам. Можливо, пам'ятаєте такого Безлера з 2014 року, ватажка терористів на сході України російських. Да. Так ось цей Безлер, він свій час, вже після своїх злочинів на сході України, відмітився як голова Служби безпеки у цього злочинному Чорноморнафтогазу Криму. Ага. Також певний час Чорноморнафтогаз Криму, цей незаконний злочинний, очолювала рідна сестра Наталі Поклонського, Сатча. Да. Тобто це свідчить про те, що цей пиріжок, як я кажу, був дуже смачний для агресора, але вони його втратили рік тому у вимірі видобування, адже через певні події у червні 22-го року вони були змушені евакуювати цивільний персонал з цих бурових і припинити видобування. Вишки залишилися, але просто стояли без когось. Вишки залишилися без цивільного персоналу, цього незаконного Чорноморнафтогазу, але там залишилися російські засоби розвідки і контролю. Так. І саме ось про це і є історія, пов'язана з нинішніми діями українських військовослужбовців. Вони модернізували ці вишки, десь вони додали вертолітні майданчики, десь вони додали радіолокаційні станції, які слідкували за всім Чорним морем. І вони використовували їх уже не як підприємство по видобутку газу, вони їх використовували як військовий об'єкт. Ну, це було з початку окупації, вже на кінець 2014 року було очевидно, що на вишках перебувають гарнізони російських десантників. Вони тоді вже почали їх використовувати як засоби ведення розвідки і контролю за обстановкою на акваторії. Я особисто в 17-му році це бачив, бо ми виходили прикордонниками, там була спільна у нас така експедиція, назвемо це, там будуть були працівники прокуратури, спецслужб. Тоді це було ще до великого вторгнення, ми підходили до цих бурових, фіксували те, що на них є російські військові, там було, знаєте, такий дуже чарівний ранок, півп'ятого, вони там бігають в цих трусах із гранатометами, але головне, що з гранатометами ми фіксуємо, що є військова присутність, що вони заважають українським прикордонникам здійснювати функції. І українська влада, вона до 22-го року реалізовувала певні юридичні заходи. Що це було? Це два процеси. Це інвестиційний арбітраж між Нафтогазом і Росією. Yeah. І Нафтогаз виграв цей процес саме щодо захоплення цих вишок. І наразі вже десь рік є остаточне рішення голландських судів, бо там був спочатку міжнародний арбітраж, потім інстанції голландських судів, потім тамтешній Верховний суд. Тепер вони мають рішення в американських судах, це була офіційна заява голови Нафтогаза, вони будуть стягувати кошти, ну, можливо, із арештованих російських активів. Другий процес – це міждержавний щодо порушення держави-агресором конвенції з морського права. За це відповідає МЗС, і вона його веде 16-го року. Подивимось, чим там все завершиться, рано чи пізно. Тобто це те, що Україна робила до великого вторгнення. Звісно, з початку великого вторгнення агресор посилив, ну, то кажуть, військовий вимір експлуатації цих об'єктів. І саме з метою нападу злочинного на Одещину, Миколаївщину, Херсонщину, він використовував відповідну інфраструктуру. Якщо зараз ці вишки не працюють, так як вони повинні працювати і задля чого вони там стоять, не йде газ. З чого питаються оці станції у Криму? З чого Крим отримує зараз газ і все інше? А окупанти проложили ще до Великої війни, як в якості резерву, газопровід, яким з'єднали систему Криму, яку вони відрізали від української газотранспортної системи, з російською. Це газопровід по дну Керченської протоки. І тому вони сьогодні споживають газ газпромівський, російський, який перекачують з Росії в Крим, в ті самі сховища і користуються цією інфраструктурою. Газ Чорноморнафтогазу не довидобувається, і це, ну, для них певною мірою є викликом, скажімо так обережно. Чому? Газу у них поки вистачає. Навпаки, їм сьогодні немає куди йому дівати, бо санкції. Але є питання палива. На сьогодні і в Росії, і на окупованих територіях виникла паливна криза. У них проблема з дізелем, з бензином. В першу чергу дізелем. Чому? Перше.
танки використовують дізель, і тому, звісно, для агресора є певні злочинні пріоритети. Друге, у них логістична проблема з залізницями, бо залізниці, знов-таки, заповнені іншими військовими вантажами, ніж паливо. Угу. Тим паче паливо там для невійськового сектору, так це назвемо. Да. І в цій ситуації якраз Криму, який традиційно до 22-го року мав таке плечо підстраховки, як газоконденсат власного видобування для заправки, гібридної техніки, угу, техніки на газу і так далі, на сьогодні це плече згинуло, бо нема газоконденсату місцевого видобування. Тобто це впливає і на паливну кризу, яка в Україні дуже вигідна, бо це впливає на кількість соляревих танків. Угу. Зараз, коли сталася ця подія, коли вишки повернули, ми бачили це зухвале відео і дуже багато коментарів у підтримку Гура, у підтримку його дії. Гур додав, що це робить Україну на декілька кроків ближче до повернення Криму. Яким чином це так відбувається? Яким чином, здавалось би, просто вишки, які навіть не у Криму, а у морі стоять, яким чином це може повернути нам Крим? Ну, дивіться, перше, що визнають майже всі, хто контролює Чорноморську акваторію, контролює Крим. Неможливо утримати Крим, не контролюючи море. Так. Друге, Російська Федерація злочинно шантажує світ тим, що блокує Чорне море, блокує Одесу, блокує українські порти і висуває вимоги. Там, угу, зняти санкцію, там, щось інше, десь повісити портрет Путіна вон і так далі. Так ось ці злочинні вимоги, вони їх висувають, як будь-який терорист, маючи заручника. Начебто. Заручник – це Чорноморське судноплавство. Угу. Якщо ми доводимо, що Чорноморське судноплавство можливо і без переговорів з агресором, в них, як то кажуть, нема заручника. І ніхто їх слухати не буде. Їм надважливо демонструвати, що вони начебто контролюють акваторію Чорного моря. Да. А якщо український спецназ фотографується на вишках, які знаходяться в центрі Чорного моря, ну і північної частини, да, можливо, хтось його не контролює. Це логічно, це доказ. Оцей доказ – це є та карта, яка кладеться козирна на стіл під час оцих спроб шантажа Росії. Ви такі класні, ну, да. А чому ж тоді ви це не контролюєте? Можливо, ви нам всім брешете? Ну, ви ж знаєте, як? Весь світ розуміє, що вони нам брешуть. Вони брехали нам з приводу того, що це друга армія у світі. Вони брехали нам, що це не вони у Крим прийшли. Вони постійно це роблять з 2014 року. Ви знаєте, і весь світ вже, ну, звик до цього, мені здається. Світ не такий дурний. Світ да, це прекрасно розуміє. Просто іноді світ, ну, більшість країн світу роблять вигляд, що вони чомусь вірять і не вірять. В цій ситуації робити вигляд дуже важко, бо це сотні мільйонів людей, які хочуть їсти. Uh-huh. І пояснити їм, що ось ми будемо вести переговори з Росією чомусь, коли Україна може, прикладом, перевозити збіжжя, зерно без будь-яких переговорів, ну, вас дуже багато хто не зрозуміє у світі. І тому тут якраз оцей шлях російського шантажу, він наднебезпечний. Для... Ну, і це буде, як то кажуть, означати їх остаточний крах імперських амбіцій. Але ще є інший вимір. Uh-huh. Це вимір ефективності дій. Так? І тут ми маємо так дуже стисло трохи глибше в історію Першої, Другої світових війн, те, що було до світових війн. Загалом останні більш ніж 100 років доводять, що всі ефективні операції на Чорному морі, морські, вони проводились малими силами. Uh-huh. Силами Москіто фліт, Малого флота. Різні були актори, починаючи там від нацистів і румунів і закінчуючи білогвардейцями і всім іншими. Але всі успішні операції – це успіх Малого флоту. Uh-huh. Великий флот, він що робив? Героїчно самозатоплювався. Це вся історія, ну, останніх 130 років. Yeah. І цей, от, ця ситуація, коли нам показують гумові човни, з якими не можуть нічого зробити, оцей озброєний до зубів флот агресора, це черговий доказ. Росія, вона інвестувала, ну, звісно, розкрадала, але інвестувала дуже великі кошти у Чорноморський флот. Так. Вони переганяли туди перед самою війною під зав'язку десантні кораблі, ці всі корвети, ракетні катери. Вони їх переганяли потім, коли Туреччина закрила Босфор через внутрішні водні шляхи російські. Вони накидували сюди, то кажуть, кращих з гірших. Так? Да, тобто, да. Що вони мали з офіцерського складу, тут виявляється, що це просто не працює. Абсолютно. Це все можна класно. Генерали, адмірали Севастополі ходять парадами, трубять в труби, але на вишках українські прапори. Оце якраз є діагнозом, і тут таким речам іноземні військові вірять більше, ніж будь-якій пропаганді. Ну, при цьому Росія продовжує розказувати байки про те, що вони знищили 4 катери з десантниками. 50 авіаносців, да, 40 бойових пацюків. Ну, хай собі там, я розумію, що ці історії
вони здебільшого для своїх. Тут для цього пушечного м'яса, який там... Я можу вам казати іншу історію, яка дуже характерна. Відео, яке оприлюднено ГУР, воно там є, зокрема, з рятувальною операцією. Да. Так? І є ситуація, коли людина була півдоби за бортом, її врятували. Да. Причому моделюємо ситуацію, це було десь серпень, можливо, вересень, десь цього року. Да. Минулого року, є у нас така інформація з Криму, Росія втратила декілька власних льотчиків. За таких обставин вони ж тоді активно бомбили Миколаїв, вони вели бойові дії тут біля узбережжя Одещини, їх збивали. Льотчики катапультувалися на акваторію Чорного моря, живими, підкреслю. Так ось, росіяни не змогли врятувати жодного свого льотчика, який живим катапультувався в Чорному морі. Вони їх виловлювали через декілька діб вже трупами. Хоча, ну, і це є діагноз, бо для них вони потрібні. Це не просто гарматне м'ясо, це фахівці. Вони не змогли це зробити. В умовах, коли вони казали про максимальне домінування над цією акваторією, да, цю рятувальну операцію вони були провести неспроможні. Сьогодні Україна довела спроможність провести рятувальну операцію в центральній частині, в цій північній. Це дуже вагомий для будь-якого фахівця, як кажуть, маркер. Хто насправді, що може на морі. Ну, росіяни дуже часто провалюють свої рятувальні операції. Ми пам'ятаємо історію про підводників. Які... Підводники з крейсера «Москва»? Так, да, ну і тих самих. Да, дуже багато і військових вони нібито рятували, і при цьому ми бачили, як вони просто їх забували. Зараз вони, мені здається, не забудуть вишки Бойко. Зараз вони не забудуть цей провал. Чи треба чекати, що вони зможуть і будуть спробувати знов-таки повертати собі ці вишки? От тут якраз це питання до наших військових. Я думаю, що вони також покажуть дуже багато цікавих нових відео. Угу. Я в цьому впевнений. Так відповім. Ну, при цьому, знов-таки, мені здається, що захищати ці вишки, там, ставити там гарнізон, ну, нема ніякого сенсу. Бо Росія така, що вона може просто бомбардувати ці вишки, їм вони там не потрібні, так, щоб прямо от триматися за них. Вони можуть просто знищувати їх. Ми бачимо, як вони знищують об'єкти, і культурні, і військові, і так далі. А захищати їх з літаків, а літаків в нас нема. Чи може це пришвидшити боротьба за ці вишки і оборона цих вишок, пришвидшити надання нам F-16, наприклад, ну, які дивіться, будуть захищати акваторію? Я не буду коментувати постачання західної зброї, бо це кримінальний кодекс забороняє. Звісно, але загалом є сьогоднішня заява в МС, там чітко вказано, що надалі дії будуть залежати від того, хто панує в повітряному просторі. Це аксіома, так. Да, да. Це аксіома. Але на сьогодні те, що робить український спецназ, це важливо, бо ці вишки, вони важливі для панування, зокрема, і для авіаційного простору, для контролю навігаційної обстановки, так, для ракетних ударів злочинних агресора. Да. Ми сьогодні оці дії ГУРМО, вони об'єктивно знизили, я вважаю, це моя особиста думка, можливості Росії і щодо ракетних обстрілів материкової України. Тут це питання для Одеси надважливе, я вважаю. І Миколаєва, і області, так, да, так. Да. І тут якраз це вже величезне досягнення. Я впевнений, що таких досягнень буде більше. Так. Бо наші хлопці продовжують працювати, попри те, що там ворог розказує, що всіх знищив. Вчора Путін розповідав, якісь там 71 тисячу хлопців ми втратили за останній місяць. Ну і так далі. Він якісь такі числа називав, що інколи думаєш, звідки все це ти береш. 18 тисяч техніки ми за останні місяці втратили, за його словами. Людину виховували на сводках Соринформбюро. Почитайте сводки Соринформбюро 41-го року. Да. Про мільйони вбитих німців. Ну, ага. Звідти беруть, це все з класик. Ну так, я розумію, да, але ж не розумію, ну як у це можна повірити. А це ніхто не вимагає, щоб це вірили, бо в агресора є покарання для тих, хто публічно буде в цьому сумніватися, і цього їм достатньо. І на фронт відразу, і на фронт. Ну, а наші хлопці будуть продовжувати працювати, і я дуже сподіваюся, що саме таким чином ми хоч трошечки, але дійсно зробимо малесенький ще один, і отакі кроки будемо робити до повернення всієї території України. І у першу, звісно, число Криму, бо дуже хочеться, щоб Крим був тим самим перлиною нашою. І воно таки буде. Я розумію, що там є і люди, які зараз чекають цього повернення, які раділи оцій інформації про повернення вишок Бойка. Є люди, які чекають, українці, які чекають, що Крим стане нормальною частиною, мирною частиною України, буде жити нормально. І я розумію, що говорити про реінтеграцію Криму можна дуже довго, і яким шляхом це буде відбуватися,
Тож, запрошую вас, коли будете в Одесі, так. Давайте зустрічатися, спілкуватися саме про Крим, бо там є про що говорити. Завжди є про що говорити, так. Дякую вам, дякую, що були з нами. Борис Бабін, експерт Асоціації реінтеграції Криму сьогодні в нашій студії. Тримайтеся, українці. Ну, по-перше, не нехтуйте сиренами, будь ласка. Ми розуміємо, що ворог, він такий, він терорист, він може зробити все, що завгодно. Тому, будь ласка, не нехтуйте сиренами. По-друге, продовжуйте підтримувати ЗСУ, вони потребують вашої підтримки. Ну і залишайтеся з першим міським, попереду найцікавіше. Ми зустрінемось з вами незабаром. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.